Зараз кожен українець може приготувати гарячу, смачну, хрустку та соковиту самсу прямо у себе во дворі. Запах, який неможливо забути, смак, який ніколи не підведе. Це те, що дарує тандир. І це найкращий спосіб здивувати гостей і самому насолодитися соковитим смаженим м'ясом. І саме зараз у листопаді на Чорну п'ятницю діють спеціальні ціни на тандири від 7 тисяч гривень. А ще до кожного тандиру додається подарунковий набір, який зазвичай коштував би 5 тисяч. Переходьте у шапку профіля, щоб не опустити шанс на найсмачніші свята.